Сучасне обладнання, зручні ліжка і під'єднаний кисень. У Покровській клінічній лікарні інтенсивного лікування відкрили оновлений інсультний блок. Його облаштували за всіма необхідними вимогами. Він розрахований на 10 ліжкомісць та має 3 доволі просторі палати. 2 з них вмістять до 4 пацієнтів, інша – 2. В окремій кімнаті лікарі матимуть можливість одразу відстежувати найважливіші показники життєдіяльності кожного пацієнта. Передаватимуться вони на загальний комп'ютер з приліжкових моніторів. Мы можем посмотреть обеспечение крови кислородом, кардиограмму, пульс, давление, ну, в этом плане. В екстреному випадку лікар швидко реагуватиме на будь-які відхилення і прийматиме рішення щодо подальших дій. Завідувачка неврологічного відділення Інна Маркіна – досвідчена фахівчиня. Обіймає цю посаду з 1979 року і каже, медики Покровська нині спостерігають не досить втішну динаміку захворювань. Этот блок нам очень нужен, как воздух. Почему? Потому что количество инсультов растет. За прошедший год по отделению прошло 303 инсульта. Превалируют, в общем-то, ишемические инсульты. Кровоизлияние, к счастью, было меньше, но они имели место. Большая их часть, мы их смогли поставить на ноги и выписали из отделения. За допомогою пульту лікарі та медсестри зможуть легко керувати ліжками та надавати їм максимально зручне положення. Обладнані вони й поручнями, які захищають пацієнта від можливого непроизвольного повороту в постелі і случайного падіння з кроваті. На відкриття інсультного блоку завітав начальник Покровської МВА Сергій Добряк та його заступниця Маргарита Ідрісова. Вони за ходом ремонтних робіт стежили з самого початку і раді побачити результат. Цей інсультний блок оснащений вентиляцією, дуже сучасною, яка працює і на підігрів, і на охолодження, тому нам не потрібні тут кондиціонери. Але тут також, як і в неонатології, потрібна постійна однакова температура для хворого, для того, щоб він і не мерз, і йому не було жарко, тому що він нерухомий. Облаштували для пацієнтів зовсім поруч і санвузол. Тут є все необхідне, зокрема і зручна душова кабіна. Тут це виключно кошти лікарні, які вони заробили з анестезії. Пишаємося нашими лікарями і ми раді, що наші пацієнти будуть в людських умовах приймати ці сервіси і лікуватись. І обов'язково наші лікарі і медсестри вже будуть працювати в таких класних, гарних умовах, що, я думаю, що можна буде йти на роботу, як на свято. Вдячні лікарні за те, що вона вміє заробляти кошти, вміє вкладати в свій розвиток, звичайно, і місто також допомагає, якісь обладнання треба було купити. Інсультний блок і неврологія забезпечені на зараз, згідно свого пакету, всіми необхідними препаратами для того, щоб стабілізувати хворого, для того, щоб ця хвороба не поглинула людину. В таких умовах пацієнти дійсно одужуватимуть швидше, кажуть лікарі. Адже тут охайно, затишно та по-справжньому світло. Однак Інна Маркіна каже, відчувають нестачу кадрів. Відділенню потрібні медсестри, аби надавати кожному хворому своєчасну допомогу. Нині у лікарні 2 післяінсультних пацієнтів, і вони стануть першими відвідувачами оновлених палат.